дивитись новини у наступні кілька хвилин. З-поміж іншого розкажемо про допомогу безробітним на власну справу та як у Львові зустрічали спортсменів з Олімпіади. Вечір добрий. На вулиці Івана Франка, 8, поруч із зупинкою громадського транспорту на 22-річну львів'янку впав фрагмент фасаду будинку. Частина будівлі обвалилася з 4-го поверху. Львів'янку госпіталізували з черепно-мозковою травмою та струсом мозку у 8-му міську клінічну лікарню. Голова Галицької районної адміністрації Андрій Зозуля каже, будинок на вулиці Франка знятий з балансу Галицького району міста і належить ОСББ. Сам будинок Франка, 8, на обслуговуванні ОСББ. Тому якби це питання до ОСББ. Фасад старий, що не ремонтувався, що не слідкували, напевно, за тими елементами, які відпали. Можливо, з погодою відбулося, що попало замокання, попало потрапляння води і відповідно мороз своє зробив. У Львові на вулиці Кривчицькій трапилась ДТП за участю трьох автомобілів. У одного з водіїв патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Після перевірки чоловіка алкотестер показав результат 4,94 проміле, а це перевищення допустимої норми у більш ніж 24 рази, кажуть у поліції. Люди, які стали очевидцями ДТП, хотіли здійснити самосуд над водієм. Інспектори змушені були відсторонити людей. Крім цього, чоловік не мав при собі всіх необхідних документів. Поліцейські склали протокол на порушника за статтею «Керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння» та «Вчинення ДТП». За словами патрульної поліції, таке перевищення норми алкогольного сп'яніння є рекордним за весь час існування поліції в області. Пенсіонери-силовики знову вийшли на пікет. Кілька десятків чоловіків з державними прапорами та плакатами вимагали створення постійно діючої робочої групи з представників органів державної влади та суспільства, які б контролювали постанови Кабміну та працювали у напрямі вдосконалення військового пенсійного законодавства. Вони розповідають, що під час перерахунку пенсій їм будуть враховувати лише посаду, звання і вислугу, інші надбавки до уваги не братимуть. Євген Дудар, учасник акції протесту, розповідає, що влада не дослухається до мітингувальників та ігнорує їхні вимоги. Продовжується підготовка законопроекту, який розробило Міністерство соцполітики пана Реви, який хоче цим законопроектом хочуть відірвати військові пенсії від грошового забезпечення військовослужбовців. І це саме головна проблема, яка на даний час, з якою ми боремося. Не може бути служити офіцер, наприклад, офіцер 25 років в Збройних силах, а після закінчення служби йому кажуть, вам пенсія буде нараховуватися по цивільному законодавству, як цивільній людині. Кожен безробітний має право на допомогу від держави для відкриття власної справи. Очільниця обласного центру зайнятості каже, завдяки малому та середньому бізнесам кількість безробітних у порівнянні з минулим роком цьогоріч зменшилась на 20-25%. Іван Гірник стоїть на обліку у державному центрі зайнятості. Чоловік розповідає, планує взяти одноразову виплату для розвитку власного бізнесу. Для цього він має подати бізнес-план на розгляд комісії обласного центру зайнятості. Без аналізу ринку не можна розпочати справу, тому що є якісь і конкуренти, є якась місцевість чи район, який чи густо населений, потрібно безпосередньо визначити потребу в якомусь товарі, в даному випадку так, потрібно визначити сегмент тих людей, які будуть користуватися цим товаром, ну і відповідно стануть твоїми клієнтами. А от Северин отримав одноразову виплату від служби зайнятості ще 5 років тому. Чоловік отримав 30% від потрібної суми, аби відкрити власний бізнес. Став на біржу праці і вирішив зайнятися власною справою, тобто пішов на програму підприємництва. Чому? Бо вирішили відкрити власну справу ресторанного бізнесу. Справно виплатили, і ці гроші дійсно були вчасно і допомогли для створення цього бізнесу. Одноразова виплата здійснюється у розмірі річної суми допомоги по безробіттю. Величина допомоги залежить від страхового стажу та розміру відрахувань. Щоб отримати гроші, найперше потрібно написати заяву, підготувати бізнес-план або пройти навчання. У нас безробітні особи, для яких відсутня підходяща робота, які
відчувають в собі можливості ведення підприємницької діяльності, прийшли профдіагностику, і діагностика насправді підтвердила в них наявність такого таланту до підприємництва, вони мають можливість отримати одноразову виплату допомоги з безробіття для започаткування власної справи. Навчання безробітних підприємництву триває 13 робочих днів. Потім люди захищають свої бізнес-плани на комісії у центрах зайнятості. П'ятиденний тренінг під назвою «Успіх можна спланувати», і наступних 8 днів вони працюють над написанням бізнес-плану. Кожен прийшов сюди зі своєю бізнес-ідеєю, і відповідно вони роблять розрахунки, аналізують свій ринок, кожен своєї бізнес-ідеї. Після підтвердження виплати безробітний зобов'язаний упродовж 10 робочих днів зареєструватися як юридична особа або фізособа-підприємець. Мар'яна Лещишин, Володимир Стадник. Новини. Кількість хворих на грип у стаціонарах збільшується, каже головний епідеміолог Львівщини. Продовж минулого тижня госпіталізували з діагнозом ГРВІ в інфекційні стаціонари області 316 людей. Серед них 243 дітей віком до 17 років. За тиждень на Львівщині захворіли на грип та ГРВІ понад 17,5 тисяч людей. Маємо лабораторне підтвердження, що від більшості виділяється вірус грипу Б, але є і випадок вірусу грипу А H1 виділено від хворої. Окрім того, наприклад, тільки за вихідні поступило двоє вагітних з грипом. Але по перебігу грип А завжди перебігає більш агресивно, уражає більшу кількість людей, дає більшу кількість ускладнень, ніж вірус грипу Б, який зазвичай є більш такий ласкавий і лояльний. Вірус кору Львівщину не покидає. У Стрийському районі 5 дітей віком від 1 до 9 років госпіталізовані до інфекційного відділення з діагнозом кір. Про це повідомили в обласному департаменті з питань цивільного захисту. Всі діти, двоє хлопчиків і три дівчинки, є мешканцями села Братківці. Станом на минулу добу зареєстровано 560 випадків захворювання на кір, серед них 415 випадків у дітей. Інкубаційний період цього захворювання є тривалим, каже Наталія Тімко. За останні дві доби у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню було госпіталізовано 9 дітей і 2 дорослих з діагнозом кір. Знову ж сказати, що кору вже немає, я не можу. І окрім того, госпіталізовуються люди, які відвідують організовані колективи, це і студенти вузів. І тому, враховуючи довгий інкубаційний період 3 тижні, то можна сказати, що цей процес буде ще тягнутися досить довго. За прогнозами синоптиків, від сьогодні і до 2 березня на обласних дорогах буде сильна ожеледиця. Надзвичайники застерігають водіїв бути за кермом обережними та уважними, адже при ожеледиці збільшується гальмівний шлях. Відтак, варто вибирати безпечну швидкість, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан автівки. Особливу увагу слід звертати на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільш ймовірне виникнення ожеледиці. І вже кілька днів поспіль температура на термометрах впевнено знижується. І хоч за кілька днів вже календарна весна, морози не відступають, страждають від холодів і власники авто, а надто вранці, коли не заводиться машина. Що ж робити у такій ситуації, сьогодні питали наші кореспонденти. Інструктор з водіння Тарас Рега розповідає, при температурі мінус 15 шанси без проблем завести свій автомобіль знижуються. Багато людей, особливо початківців, сідають в автомобіль при такому морозі, вони включають багато споживачів. Тобто включають, там вже пічка починає йдути, включають підігрів сидіння, не завевши автомобіль. Нам треба його спочатку завести, аж після того включати ці всі системи, тому що воно якби садить акумулятор. Тарас Рега поділився з нами кількома корисними порадами, як без зайвих проблем завести авто у морозну погоду. Щоб не було проблем з заводкою автомобілів, треба користуватися, перш за все, якісними пальними. Щоб це був хороший бензин, особливо, щоб це була хороша солярка. Тому що от на такій погоді, як зараз, при таких морозах, вона застигає і потім дуже велика проблема завести автомобіль. Особливо, якщо машина не є дуже нова, як правило, може бути проблема з зарядкою акумулятору. Зазвичай у холодну погоду у автомобілі найпершим страждає акумулятор, каже менеджер з продажу автозапчастин Назар Скобало. Тому у такий період попит на них значно зростає. Саме більше то продається з понеділка, тому що через вихідні автомобіль, постоявши 2 дні, він вже не має сили завестися. Будь-то буде бензиновий чи дизельний двигун, він з понеділка їм дуже важко заводитися. І от
понеділок, вівторок – це є наш піковий день. Проте власники авто, з якими ми спілкувались, кажуть, не мають проблем взимку з роботою акумулятора. Ні, немає. Акумулятор новий? Новий. Ну, не новий, але 3 роки має. Супер, я купив недавно. Зранку приходжу, завожу, ніяких проблем. Новий. Я міняю вчасно, так часто його роблю. Вистачає акумулятора? На 3-5 років. Аби ані взимку, ані влітку не було проблем з вашою автівкою, потрібно просто стежити за її технічним станом. Ольга Білоган, Анатолій Киричук, Роман Бучко, Роман Гудь. Новини. Усі львівські олімпійці повернулися додому. Ольга Книш та її тренерка приїхали із зимової олімпіади, що відбулася у Пьончхані. На вокзалі спортсменів зустрічала наша Алла Васьковська. Потяг прибуває із запізненням. На вокзалі оголошують про приїзд олімпійців. Цих людей має знати вся країна. Дуже вдячні за те, що нас зустріли, дуже приємно. Не вистачало тої теплоти, коли ми там знаходилися, якщо чесно. Для Олі це був дебют на Олімпіаді. У своєму улюбленому виді, гігантському слаломі, фінішувати спортсменці вдалося тільки у першій спробі. Другу спробу не фінішувала, я ризикувала, як хотілося якнайкраще виступити. І вже пішла на такий максимальний ризик, що проїхала, з лінії не попала. На тих трасах на Олімпіаді фактично лідери, вони в той день так само сходили. Була дуже складна, надскладна траса. Дійсно, навіть на попередніх чемпіонатах світу дорослих, вони були складні ті траси, але, напевно, все ж таки по якості підготовки навіть були більш доступними. І тому так сталося, що, власне, не впоралася з собою. Напевно, все ж таки з хвилюванням. Український холод після примх південнокорейської погоди лижників не дивує. Заїзди Ольги Книш двічі переносили саме через сильний вітер та мороз. Для нашого виду спорту ці випробування погоди, вони є закономірними. Це по статистиці дуже часто трапляється в наших програмах змагань. І тому, власне, напевно, цей фактор, цей чинник, він не є таким збиваючим. Так? Тобто спортсмени, скажімо, получають поточну інформацію про те, що йде відміна змагань, вони перевдягають лижі на тренувальні і використовують ще один день фактично на користь для себе з тренуваннями, тому що, напевно, тренування все ж таки відбуваються дійсно в любу погоду. У спеціальному слаломі Ольга стала 45-ю, а у супергіганті – 43-ю. Це було дійсно гордість виступати, представляти Україну. І це незабутні враження, тому що це отримала і досвід, і нові якісь знання, і нові також знайомства, які взагалі в загальному ця атмосфера Олімпійських ігор була дуже позитивною. Декілька днів спортсменка матиме час для відпочинку. Потім на неї знову чекають змагання та тренувальні збори. Алла Васьковська, Володимир Стадник. Новини. А ми у новинах. Події дня, що минає, підсумуємо о 20:30. Допомагайте нам творити новини, свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Дякую, що з нами. До зустрічі.